Коробський селищний голова Журавель Віктор Іванович. В опорній школі зроблений ремонт приміщення, пофарбовані в інший колір стіни. На сьогоднішній день осваюється соціально-економічна субвенція на ремонт внутрішніх туалетів. Це була проблематика нашої школи, яка не вирішувалась останні роки. Ви сьогодні бачили теж, що чим це виливається для нас. І от уже практично місяць ми займаємося ремонтом внутрішніх туалетів в школі. І я думаю, до кінця цього року ми закінчимо ремонт санвузлів в нашій опорній школі. І наші діти будуть ходити в дуже чудові приміщення.